Слава, розв'яжемо дану нерівність. Почнемо з аналізу. Наша нерівність більше буде рівня нуля. Та не строга, так? Не строга. Перше. А у лівій частині у нас дріб. Дріб. Тобто, отже, ліва частина – це дробово-раціональна функція. То що зробимо? Перш за все, маємо визначити область визначення. Визначення, так. Яка у даному випадку буде усі числа. Є x області визначення. Будь-яке число, ти поясниш, а я запишу. Оскільки x квадрат – це число завжди додатнє. Так. Сума двох додатніх чисел завжди додатнє. Це ще невід'ємне число, може ж нуля. Невід'ємне плюс додатнє буде додатнє число. Зрозуміло. Далі. Отже, для подальшої роботи можна перейти від дробу до добутку. Тому що дріб та добуток в даному випадку співпадають за знаками. Записали. Отже, x мінус 1, x квадрат мінус 49 помножити на x квадрат плюс 8 більше дорівнює нулю. Слава стверджує, що даний добуток або дана нерівність, ліва частина добуток, рівносильна даній, у якій ліва частина є дробом або дробово-раціональною функцією. Оскільки область визначення є одна й та сама усі числа. Так. Якби отут було б обмеження за областю визначення, ми б приписали сюди ще додаткову умову. Нагадаю, а чому ми дріб замінили добутком та ще й сказали, що вони співпадають за знаком? Давай поміркуємо. Тому що якщо ми ділимо плюс на мінус, маємо? Мінус. Мінус. Я помилилась, звичайно, мінус. А якщо множимо плюс на мінус? Також отримуємо мінус. Також отримуємо знак мінус. Точно так же, якби ділили мінус на плюс. У дроба був би знак мінус, а у добутку, якщо мінус множимо на плюс, знак мінус. Знак буде теж мінус. Отже, за знаками дроби і відповідні добутки, а які, із чого складається добуток, чисельник множимо на знаменник, співпадають. Область визначення задовольняють, тому вони є рівносильними. Розпочинаємо. Метод інтервалів, метод, так? Метод інтервалів. Для початку можна розкласти різницю квадратів, щоб повністю перейти до лінійного рівняння. У методі інтервалів бажано мати множники лінійними. X мінус А – лінійний множник. X мінус 7. X плюс 7. Та X квадрат плюс 8. Більше або дорівнює нулю. От x квадрат плюс 8 завжди множник, який? Додатній. Отже, він не буде впливати. Він не впливає на знак. Тому його можна взагалі не враховувати і замінити рівносильною нерівністю, якою пишемо. X мінус 1, x мінус 7, x плюс 7. X плюс 7. Більше рівне нуля. Область визначення зрозуміла, тому наступний крок. Переходимо, визначаємо нулі та переходимо до області визначення. До схематичного зображення. Да. Областю визначення є множина всіх. Давай ще продовжимо, щоб зручніше було розставляти нулі. От, область визначення від мінус до плюс нескінченності позначили, а тепер нулі. Скільки нулів буде мати дана функція? 3, х дорівнює 1, х дорівнює 7 та х дорівнює мінус 7. Так, ну швиденько. 1 мінус 1 – 0 правильно, 7 мінус 7 – 0 правильно, мінус 7 плюс 7 – 0 правильно. Все, нулі визначено правильно. Отже, помічаємо їх на координатні, на прямій області визначення. Так. Точки зафарбовані, оскільки нерівність не строга. Мінус 7. Мінус 7, 1 і 7. І 7. Ну, пам'ятати потрібно, що правильно треба розставити нулі. Від меншого до більшого. Все правильно. Мінус 7, 1, 7. Правильно розставили числа. Тому переходимо до наступного кроку. Визначення знаку кожного проміжка. Справа наліво починаємо від плюса. Плюс, мінус, плюс, мінус. Лінійні множники в добутку. Правильно. Тому чергувати знак можемо справа наліво з плюса на мінус. Плюс, мінус, плюс, мінус. Правильно. Але, якщо є сумнів, давай перевіримо, чи правильно визначений знак. Нуль. Нуль. Мінус 7, 1. Число 0 лежить в цьому проміжку. 0, мінус 1. Мінус 1.
0 мінус 7 мінус і 0 плюс 7 плюс. Плюс. Мінус на мінус дає плюс і плюс на плюс дає плюс. Знак визначено правильно. Які проміжки з яким знаком відповідають нерівності? Ці проміжки, знак яких плюс. Отже, таких проміжків є два. Два. Давай заштрихуємо, я вже так легенько заштрихую, щоб було видно. Так. Можемо записати відповідь. Х належить. Х належить проміжку від мінус 7 до 1, включаючи в об'єднанні від 7 до плюс нескінченності. Не включаючи. Розв'язок нерівності знайдено, але нерівність, яку розв'язували, дивимося. Х мінус 1, х мінус 7, х плюс 7, яка є рівносильною даній, тому розв'язок рівносильної нерівності є розв'язком даної нерівності. Нерівність розв'язана, завдання виконали.